Сьогодні у світі відзначають такий цікавий день – день завоювання друзів. Взагалі, чи є у вас друзі, чи ви зіштовхнулися з проблемою, що їх якось у житті мало, бо вони вас покинули. Сьогодні ми з цим питанням зможемо розібратися. І завоювати прихильність друзів нам допоможе психологиня Наталія Улько. І ми розберемося разом з вами, що потрібно робити, щоб друзів було все більше і більше, і не завоювати їх як спартанці, а завоювати їхню просто любов. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку! Я вже розвеселіла з вами. Це чудово. Вам сподобався жарт про спартанців? Ні, мені сподобався жарт про завоювання, тому що насправді це така калька з російської мови. Можна подружитися, зустріти друга, знайти друга. А завоювати друзі – це така дуже мілітаристська. Мова – це як там вигадних друзів знайти, десь приблизно так. Тому я завжди з цього приводу маю такі, знаєте, посмішку, тому що я би вам задала питання. А ви думаєте, можна завоювати друзів? Хіба прихильність, я думаю, завоювати ні в якому разі, тому що все ж таки, якщо тобі хтось не подобається, навряд чи ти скажеш «дружи». Ви знаєте, тому що в слові «завоювання», як правило, завжди буде йтися про втрати, правда? Mm-hmm. Ну, коли ми воюємо, давайте будемо відкритими, да, то завжди йдеться про якісь втрати. А ми хочемо з втратами чи дружити? Дружити. І оце дуже гарне питання, да, тому я завжди за те, щоб бути чесними в поняттях. Да, ми можемо говорити про те, як можна знайти того, хто буде моїм в опорі, підтримці, там, однодумцем, чи той, кому я можу довіряти, хто зможе мене критикувати, я витримаю це, або сказати, ти робиш дурницю. Та це про це, про це чи про щось інше? Ну дивіться, а можна подивитися на це питання тоді з іншої сторони? Так. Якщо ми кажемо про завоювання друзів, все ж таки, як, знаєте, от часто ми починаємо дружити, бо, ой, а ця людина, з нею там ось цікаво, можна кудись піти, да? А ось ця людина, вона там якась, знає, дуже популярне, і от всі дружать, і я буду дружити. Uh-huh. Тобто, якщо поглянути з цієї сторони, як не завойовувати через якісь привілеї, шукати вигоду, а все ж таки щиро, по-чесному, або друг? І оце якраз дуже гарне питання. Я би вам задала, бо ви правильно задали глядачам питання, а скільки у вас друзів, справжніх друзів? Тому що те, про що ви говорите, це можуть бути такого порядку, як приятелі, знайомі, однокласники, mm-hmm. однокурсники, там, по роботі колеги, колеги, так? Але питання, з якими можна піти, там, сходити в кінотеатр, чи там потусити десь, ну, модним сленгом, так? Але насправді, наскільки цим людям ви можете вночі передзвонити і сказати, у мене біда? Наскільки багато їх приїде, бо коли у вас все добре, і раптово щось іде не так, скільки людей з вами залишиться? Знаєте, є така приказка, що друзі пізнаються в біді. Біді, так. Правда? Вони ж не даремно пізнаються в біді, і там їх нікого не треба завойовувати. Це таке питання дійсно дуже неоднозначне, тому що в нас є певна плутанина. І тому я так дуже уважно, тому що це дуже пряма калька – завоювати друзів. Навіть Карнегі, коли він казав, ну, в російській мові перекладі це звучить, як завоювати друзів, то якщо уважно почитати, то там йдеться не про те, як завоювати, а про те, як можна проявляти свою дружелюбність, ввічливість, тобто яким чином бути чемним. Але питання якраз в тому, наскільки ти можеш бути з другом таким, яким ти є, і злим, і в горі, і в печалі, і в якій… Найскладніше в радості. Мені здається. І в радості. Ой, дуже складно в радості. Тому що є питання заздрості, яке ніхто не відміняв, конкуренції, так? Тобто, наскільки ти можеш бути щирим з людиною і не боятися, що вона буде з тебе сміятися, осоромлені і так далі. Тобто, коли ти зможеш кипкувати над якимись своїми вадами, а не очікувати, що проти тебе буде щось використане. Це про це. І тут, правда, дуже велике питання, наскільки ми готові бути в цій дружбі. Не тільки використовувати, а готові віддавати. Да? Це такий людський фактор такої, знаєте, прояву любові, але любові такого агапе. Да? Mm-hmm. Тобто агапе – це такий вищий прояв любові. Не за щось я тобі, а ти колись мені. Це те, про що ви казали. Я піду, бо це вигідно, зручно, а завтра в цієї людини щось не так, і що вже не вигідно і незручно. Да, це просто проблема сучасного світу, те, що споглядаю. Mm, дуже часто якогось періоду, особливо, не знаю, як у хлопців, я кажу про дівочі стосунки. Тут іначе все ок, потім там одніє своє життя, у другої інше. А, ну вже розбілися дороги, то до побачення. Так, але, і, знаєте, є ще така ілюзія, і ми інколи попадаємо в такі пастки, що якщо ми кожен день не спілкуємося з людиною, або там раптово розійшлися, як ви кажете, стежки, то перестали бути друзями. Я не знаю, як у вас, але у мене є, наприклад, такі друзі, з якими
ми можемо не чутися і не бачитися інколи дуже довгий час, і навіть по півроку. Але коли ми зустрічаємося або зідзвонюємося, таке враження, що ми розійшлися вчора. І це і є дружба, коли ти знаєш, що ця людина є, і вона опорна. Навіть якщо ти кожен день з нею не бачишся. Навіть, знаєте, я вам скажу, в писанні в Біблії, я дуже люблю цю книгу, вона така дуже мудра книга, і там теж сказано, якщо у вас є друг, не надокучайте йому. Тримайте. Як не докучати тоді? Так, як не нав'язуватися, та? Тому що здається, що так треба мати оцю межу, розуміти, що є твоє власне життя, а є життя іншої людини, і ви з нею не 24/7. Але це не означає такий максималізм юнацький. Якщо дружу, то назавжди, на віки віків і зранку до ночі. Це і є така, знаєте, доросла позиція прийняття того, що ми можемо мати своє життя, і воно може бути інакшим, але нам цікаво разом. От ми говорили про те, що півроку не бачимося, але коли побачимося, то відчуття, що дружба. Як відчути це? Ось це, що дружба, а не просто знайомий приятель, з яким просто приємно посидіти, а саме друг. А ви знаєте, гарне питання. От я би його вам адресувала, і вам, і глядачам. А як ви визначаєте, що ця людина мій друг? От які ваші критерії? Це важливо насправді? Людина, з якою, по-перше, приємно, по-друге, якщо я бачуся, і в мене емоції, вау, ідеш обнімаєшся, це 100% друг, і я знаю кількість людей, щоб не сталося, я 100% до них в будь-який момент просто кидаю все і їду. Тобто це довіра, якщо я вас вірно чую, да? Ви кажете, я довіряю, я знаю, що ця людина поруч. І це дуже базове, та? Наскільки ти готовий довіритись людині, тому що інколи друзям ми довіряємо навіть більше, ніж те, що ми не можемо довірити рідним. В цілому, друзі більше знають, що знають рідні. Так, і це питання, чому вони це витримують і довіряють, що ви з цим впораєтеся, що ви будете поруч, так? Тому що рідні по-іншому це сприймають, якимось чином, ми не хочемо їх там тривожити чи звертатися з якимись проблемами і так далі. Але хто сказав, що наші рідні не можуть бути друзями? Та? Дружина, чоловіки. Адже це теж таке питання довіри завжди, наскільки, от базове, та? Наскільки ми готові довіритися комусь, не боятися. От, те, про тут що я про рідних є трішечки ще один такий аргумент, не все їм потрібно знати. Так, ви праві, тому що мама – це є мама, і ніхто не сказав, що це має бути закадична подруга. Та? Тобто, тому що є ваше особисте життя, це вірно. Так? Але тут знову ж таки, де межа цього, коли ти точно знаєш, і коли батьки можуть дати тобі цю опору, пораду дружню, так, не засудити, тому що це про осудження, про те, що ти, тебе там не повірять в твої сили, що ти впораєшся. Так? Тобто це про це, наскільки інший готовий витримати тебе такого, який не такий ідеальний, який може, та, друг буде знати, що ти два отримав, татові з мамою не можна казати, що два отримав, бо ті зразу будуть якимось чином тебе осуджувати за те, що ти щось не зробив. А друг в першу чергу скаже, ну, слухай, давай там, чи підемо повчимось разом, чи, ну, нічого страшного, буває і так. Да? Тобто це якраз і є оця підтримка, коли ти можеш бути з кимось поруч, а не один на один залишитися. Тому що один на один своєю проблемою можна залишитися і усугубити її, та? Тобто розширити до такого питання, що ти самотній залишишся. І, на жаль, бувають дуже такі сумні закінчення таких речей. А от є категорія людей, наприклад, з мого також досвіду, людина, от у неї якась така модель спілкування, 3 роки, наприклад, це друг, потім різко обривається зв'язок і будується нове коло спілкування. Знову, там 3 роки друг, нове коло спілкування. Що це за модель, чому це так виникає і чи нормально взагалі? Ви знаєте, ви зараз задаєте таке питання, на яке у мене немає відповіді, і я поясню чому, я можу пояснити чому. Тому що це треба йти в кабінет до психоаналітика і з'ясовувати якийсь сценарій цього повторення, тому що в повторенні, як правило, щось розігрується, але це питання, можливо, не з тими, з ким не вдається, а того, хто щось відіграє своє. Ми не знаємо, можливо, людина, я зараз не хочу фантазувати, але, можливо, людина постійно шукає щось цікаве, якийсь адреналін, ще щось. Ми можемо фантазувати скільки завгодно, але ми ніколи не будемо знати, напевно, поки людина сама не розбереться в тому, кому вона цінна і хто цінний біля неї. Тому що часто ми попадаємо знову ж таки в ту пастку, що я буду робити так, як тобі, для тебе підстроюватися,
І тоді ти хороший, до тебе тягнуться, інколи в підлітковому віці це така підміна понять відбувається. А потім ти кажеш, ні, я це робити не буду, тому що це там протирічить моїм поглядам, моїм цінностям, я не буду робити якісь погані речі. І всі кажуть, ну, значить, ти нам не друг. І оця маніпуляція на рівні друг-не друг, це кожен особисто має для себе прийняти. Друзів може бути не так багато в житті. А от є категорія людей, які, знаєте, там 17 років дружба з дитинства, там батьки дружили, ми дружимо. А є от, ну, хто там якось одні з іншими подружили, не просто про цю категорію, що довго дружать. Це виникає, тобто, ну, чому так інколи відбувається, що люди сходяться і можуть це життя дружити, пробачати одне одному різні погані вчинки і далі дружити. Як на мене, це навіть, знаєте, це якось навіть як не дружба, а щось більше. Ну, от як в коханні, да? Ми там щось пробачаємо, йдемо далі. Так, це дуже міцні емоційні зв'язки, те, про що ви говорите. Так? Це коли ми переживали якісь спільні речі, так? Які ми там радості, або якісь ми там, особливо коли ми згадуємо з дитинства, або коли збираються однокласники, так? І починають, а пам'ятаєш, так? І оця пам'ять, а пам'ятаєш, вона надзвичайно міцна. І навіть ми дивуємося інколи, коли вже дорослі стаємо і зустрічаємося зі своїми однокласниками, що ми були з ними ближчі, ніж нам здавалося, так? Але це може бути через відстань, коли ми оцінюємо те, наскільки людина була близька, поруч, підтримувала. І це емоційні зв'язки, які надзвичайно сильно зв'язують. І тому так, насправді, коли втрачаєш друга, це рівноцінно такій дуже дружби, та? Це рівноцінно дуже по такій травмі втрати. І ти проходиш всі ці горювання, ніби якби ти втратив фізичну людину, буквально, та, яка там померла. А втрата дружби – це теж дуже серйозні втрати, тому що це емоційні ці зв'язки. А знаєте, ті моменти, коли кажуть, що дружба, от за 17 років там жодного разу не підвели, жодного разу там ми не посварилися. А от, ну, наприклад, у мене історія з однокласницею, ми з нею все пройшли, ми конкурували, і були різні ситуації, і ми зараз спілкуємося і дружимо, і, мабуть, якби не те все, ми б не дружили. Так от, яка модель нормальна? Тобто, щоб ні разу нічого цього не було і все гладесенько? Чи от... А хіба це можливо? Адже насправді в дружбі ми якраз і проходимо оці всі речі. Це, знаєте, як в сім'ї ми проходимо оці виклики навчальні, да, як моделюється потім те, що в зовнішньому світі. І навпаки те, що ми приносимо в сім'ю, і не страшно, да, пройти. Точно так само з другом. Ми проходимо ці певні етапи конкуренції, заздрості. Але питання в тому, наскільки ми можемо бути відвертими і про це говорити. Адже це також питання взаємин того, як ми вчимося взаємодіяти. Це така, знаєте, як, я б сказала, іще одна книга навчальна для нас. Дуже частий такий випадок багато із друзів, коло друзів. Є люди, які спочатку, ну, не сприймають один одного абсолютно. От не подобається, як людина, кажуть. Не подобається мені як людина, тому не хочу з ним спілкуватися. Але проходить якийсь певний час, і ці люди стають кращими друзями. І більшість випадків таких. Чому це так? Ви знаєте, це такі дуже цікаві механізми проективні. Напевно, ви чули, є така, да, те, що ми не бачимо в собі, отаке, да, поліно, ми бачимо маленьку там чіпочку в іншому. Так, коли в нас щось резонує, це питання того, що в мені відгукується, і що я бачу в тій людині, те, що мені, можливо, не подобається в мені. Це таке велике питання, да? Другий момент – це те, що інколи ці люди допомагають нам прийняти в собі оту частину себе, яка, можливо, подразнює нас в іншому. Ну, ми ж не всі є тільки хорошими, ідеальними, правда? У нас же ж є щось, і ми в тому числі робимо щось не так. Кожного свої таракани в голові. Так, так. Головне, щоб вони всі одночасно не виходили в хол, знаєте, а сиділи по своїх комірках. Це ж не гуртожиток. Так, але тут якраз оцей важливий момент, коли ми вчимося, і це теж, та, інколи усвідомлюємо, а інколи не усвідомлюємо, коли ми розділяємо поведінку і якість. Так, коли те, що людина зробила, це не дорівнює, що вона там лінива, зрадниця, так? Коли ми не даємо оце кліше на якість людини, тому що навіть дуже хороші люди помиляються і роблять помилки. І оця можливість розділити поведінку людини і її якість дає можливість нам вибудовувати стосунки, адже сімейні пари – це також в тому числі дружні стосунки, так? І тоді виникає якраз наступне запитання. Сім'я і дружба, але інколи потрібно
перезавантажувати романтику, дружбу, якісь певні моменти негативні, позитивні. Які вправи, можливо, є, якісь поради, як це все зробити? Ви знаєте, нам хочеться мати рецепт. Да? Дайте мені протокол, і я піду і з ним зроблю. Але насправді кожен має свою історію. В тому, в чому я вас підтримаю, правда, це можливість мати свою свободу, якусь територію, де я можу мати інтереси, тому що чоловік і жінка не завжди можуть мати спільні інтереси. А це нормально? Абсолютно нормально. Знаєте, якраз це питання, хоча ви кожен раз апелюєте до якоїсь оцінки, а це нормально? Це... Хочу це зрозуміти, знаєте, це просто, мабуть, як в школі вчили. Ага. Це добре, а це погано. Ага, і так. Ти намагаєшся тепер зараз усюди його знайти. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що це нормально, коли в сім'ї є двоє автономних, і вони можуть співіснувати спільно один з одним, саморозвиватися, а це не є якесь одне ціле, і один думає, що той має думати, робити і відчувати так, як це роблю я, і коли відбувається, що він як мене водив у театр, а тут виявляється, ми одружилися, а він не любить театр. Він каже, ну так, да, бо тобі подобалося, тебе водив. Ну це ж не означає, що мені подобається театр. Да? От я не театралолюб, але я можу ходити в театр. Да, поведінка і якість якась певна, да, яку ми собі приписуємо. Тому, очевидно, дуже важливо, щоб були і друзі, з якими ти можеш провести час, і коли немає цієї ревності. Але це вже такі дорослі взаємини, да? Тобто, коли дорослі люди розуміють, що якщо ти маєш якісь інтереси з боку, є друзі, то це не означає, що ти мені зрадив. Тому що як часто в підлітковому, ви, напевно, це приходили, чи в дитячому віці, все, він пішов спілкуватися з іншою чи з іншим, все, він мені більше не друг, бо він зі мною не спілкується. Да? Але це теж така певна школа соціалізації нашої, в тому числі, що так, ти маєш право піти з кимось іще додатково спілкуватися. Але це не відміняє того, що ти до мене гарно ставишся і ми дружимо. У мене зразу в голові пісочниця, і ти пішов в іншу пісочницю, там і сиди. Там, так. Ось дивіться, ви в сімейному житті. Так. Коли є якісь певні спільні інтереси, але робота різна, це, мені здається, прекрасніше, тому що відпочиваєте. А от саме в дружбі, зачасту друзі – це люди з однієї тієї самої сфери, або, можливо, просто ті самі інтереси. Чому це так? Ну, це питання, мабуть, того, що вам цікаво, та? Ми дружимо, коли нам в тому числі цікаво, є якийсь певний інтерес в чомусь. Але ви знаєте, на що би я хотіла зараз звернути увагу, повертаючись до того, що ми тільки що говорили? Адже в слові «завоювати» – це пішов у іншу пісочницю, там і сиди – це все пов'язані речі, про які я зараз говорю. Воно ж і має таку, якби, піднизовинку таку, знаєте, раз завоював, значить моя власність. Так от, друг, це не є твоя власність. Ага. Да? Ну, це тобто, логічно, я б сказав. Це логічно зараз, коли ми говоримо, але коли ти пішов у ту пісочницю з іншою гратися, все, ти мені зрадив, ти від мене відвернувся, да? Тобто ти ж моя власність. І оце найбільше такий момент, пастка, в яку ми можемо попасти, коли ми говоримо завойом. Тому що коли ми співдружимо, дружимо, знаходимо, зустрічаємо, тоді це означає, що кожен з нас має рівноцінні значення в стосунках, а не я тебе завоював, тепер ти мій. І я володію тільки тобою. І дружба твоя належить тільки мені. А як... Ще одне запитання. Кажуть, я не знаю, чи це міф, чи це не міф, якщо ти один в сім'ї, тобі важче дружити з кимось. Якщо у тебе там брат, сестра, вас двоє, троє, десять, вам простіше дружити з кимось. Ви знаєте, а я вам скажу, і з іншого боку, працюючи, я практичний психолог, психоаналітичного спрямування, напрямку, да? А буває з точністю навпаки, у мене було стільки братів і сестер, що я взагалі втомився від усіх, і навпаки, ті, які одні в сім'ї, в них навпаки вдається дружити, бо їм цього не вистачало. Знаєте, це в кожного буде своя історія, своя модель, взаємин в сім'ї, в того, як ми бачимо, як батьки дружать. Ви не забуваєте, що ми всі виходимо із чогось, так? Із якоїсь взаємин, де ми маємо свою нуклеарну сім'ю, нуклеарна – це тато, мама і дитина, да? Але в нас є родина. Як взаємодіють батьки з своїми родичами, з батьками, наскільки вони дружні чи не дружні. Це все взаємодіє і впливає. І тому так однозначно сказати, що тільки так чи не так, я не наважуся, тому що в кожному випадку це буде якась своя історія. А ось момент, ми трішки повернутися хочу, про, ви говорили, що
Ох, зараз намагаюся зібрати думки докупи. Що от друзі, от виникає цей момент, що чужа пісочниця, все, ти мені зрада. Uh-huh. Мабуть, це проблема саме в цій людині, правильно, якщо вона себе так ставить. А от як собі виховати, чи, можливо, батькам на щось звернути увагу, щоб не бути з цим собственником, як кажуть, uh-huh. а все ж таки вміти дружити? Ви знаєте, так, нам хочеться, дайте нам правила, і ми будемо їх робити, але питання в тому, наскільки ми виростили в собі це вміння. Та? Наскільки ми бачимо, як це відбувається поруч з нами, це повертаючись до того, що ми говорили. Так, це коли ви кажете, ми з подругою пройшли багато речей, ми вчилися разом одна з одною дружити, виявляти свої ціннісні коридори, коридори іншого, наскільки я готовий бути і наскільки я не готовий входити в ці стосунки. Знаєте, найбільша пастка, коли ми кажемо, давай будемо з'ясовувати стосунки. Да? Я більше дружу, я більше вкладаю в нашу дружбу. Ні, я більше вкладаю в нашу дружбу. А по яких критеріях? Які ми, яка монетизація? Да? Тому що інколи ми сплутуємо оці рівні емоційний і соціальний рівень. Да, коли соціальний рівень – це сходити в театр, там, піти чимось зайнятися, але емоційний – це те, що я переживаю поруч з цією людиною. Наскільки я готовий, правда, вкладатися не тільки в те, що вау, круто, клас, ми там тусимо і все хорошо, да, наскільки я готовий витримати людину, яка не буде такою радісною і веселою. І наскільки мені важко з цим справлятися, з цими емоціями. Тому це і емоційний рівень, і це те, що дуже сильно зв'язує, коли люди переживають спільно якісь невдачі або вдачі, якісь, коли підтримують один одного. Тому інколи в дружбі така хороша конкуренція призводить до такого саморозвитку. Да? Це дуже такі цікаві речі, але тільки ви самі можете для себе визначити, ви хочете завойовувати когось, привласнюючи собі. Бо, напевно, вам би не дуже сподобалось, якби хтось сказав, я буду тебе завойовувати сьогодні. Будемо сьогодні дружити, я буду сьогодні вас завойовувати. Да? Ви би сказали, знаєте, Наталя Миколаївна, давайте ви йдіть собі з миром додому, а ми тут якось самі розберемося. Да? Тому, власне, це завжди питання, задайте собі, що ви хочете в житті. Тому що це ваша історія, ваші емоції. І завоювавши сьогодні когось, будьте готові, що завтра хтось завоює вас, або коли у вас все хорошо, з вами дружать. Я не знаю, чи ви проходили, коли на якомусь, можливо, зараз у вас дуже багато з'явилося тих, про кого ви забули, які намагаються з вами спілкуватися, бо у вас є якась ваша соціальна позиція. Так? Задайте собі питання. Можливо, це правда люди, які вам дуже цінні, про яких ви забули. А можливо, це ті, хто завойовують вашу дружбу? Слухайте, ну ви вже завоювали нашу увагу 100% і завоювали весь наш розум в плані роздумів. Так. Тому що поговорити на цю тему самим собою, mm-hmm. от я зараз сиджу і думаю так, давно телефонувала подрузі, mm-hmm. на рекламі якраз я це зроблю. Я вам за це щиро супер. Дякую. І ви знаєте, я вас вітаю з цим насправді, тому що якщо навіть вислід нашої розмови згадати про того, про кого я забув, це і є підтримувати дружні стосунки. Це просто подзвонити і сказати, слухай, я скучила. Я тебе давно не чула. Правда? Я навіть до психолога сходила на прийом, пробачте. Ми ще раз дякуємо вам. З нами була в студії психологиня, це Наталія Улько. Дякуємо ще раз. Як завоювати друзів? Ангеліна сьогодні дісталася дуже багато інформації, вона сьогодні була у психолога. Ми трішки розібралися про те, як завоювати певну прихильність. Не завоювати друзів, а саме прихильність. А я можу сказати лише про друзів, щоб у вашому житті це все було як в серіалі. Лише позитивні якісь моменти, якісь смішні ситуації, щоб всі навколо могли посміятися і вам водночас і позаздрити. Дякуємо усім за перегляд цього корисного відео. Сподіваємося, що й надалі будемо вас дивувати. А ви будьте нашими друзями і нічого не пропускайте. Але для цього вам потрібно просто поставити вподобаєчку, підписатися і поставити дзвіночок, щоб не пропускати всю корисну інформацію, яку ми для вас готуємо.